Ну, дивися, розумієш, що з однієї сторони ми ж вроді би не заперечили з тобою, що в принципі непоганий дипломат Кулеба, ну хоч один із небагатьох. Він гарний дипломат. Я бачив, як він працює в Раді Європи, коли він був послом України. Я в ПАРЄ працював з ним. Він високоефективний, компетентний дипломат з державницькими поглядами, який тоді відстоював інтереси держави, а не президента. Ще раз кажу, держави. І я ніколи від нього не чув, що я бультер'єр президента. Ну, дивися, бачиш, от ти от не чув. Кулеба зараз, останнє інтерв'ю вже всі обговорюють. Ну, по-перше, він сказав, що Зеленський буде знову президентом. Ну, то таке, треба, щоб щось сказав, бо ж дуже хочеться повернутися, напевно, в команду і так далі. А ще його те інтерв'ю, де він почав розповідати, що ним ніхто не керує, ним може керувати лише родина. Ну, його родина мається на увазі. Не родина, ні, родина. От. Його собака і президент. Ну, так круто зрівняти президента. Рівень президента з псом-патроном. Але почекай, рівень президента нижче собаки? Ну, не знаю, він написав на першому місці собака, потім родина, потім президент. Тому я от якраз і не знаю, хто там з них порівнює круче, хто не круче. Але я пригадую ще одного бультер'єра Зеленського, да? Пам'ятаєш, Коля Тищенко виходив і казав, я бультер'єр Зеленського. От сижу і думаю, Кулеба що, усиновив Тищенка чи що? Ну, але в тому дурдомі, чесно кажучи, на сьогоднішній день, ну, я по-другому навіть на це не реагую. Ти знаєш, кожного ранку, я вже розповідав, можливо, повторюся, кожного ранку думаю, ну, от яка би сьогодні новина була би така, щоб, ну, от, без оцього всього внутряка, да? І кожного ранку собі задаю запитання, от чим зацікавити глядача, але щоб от без цього внутрішнього цього от двіжняка, тому що скажуть, ну Лапін, слухай, ну ти, блін, кожен ранок, бляха, в одні ворота, знаєш, от Зеленський то, Зеленський сьо. І вже сідаю так, щось відкриваю новини, дивлюся, там вже щось Іран, Трамп, от це от все, і тут бах, зелені нас ніколи не підводили. Вічно видадуть те, що навіть затьмарює війну в Перській затоці. Розумієш? І ось от на превеликий жаль ми бачимо отакі от, з однієї сторони, вроді би, домашнє інтерв'ю про родину, про собачку, ну, про президента, портрет, напевно, в нього там висить на кухні, там, снідає і так далі. А з другої сторони, коли людина видає відверту діч, він перекреслює дуже багато речей. Так от, на сьогоднішній день, з однієї сторони, ми вже з тобою так задовбали громадян України в критиці команди президента, і не тільки, і парламентарів нашої влади. А з другої сторони... Ти ніколи не критикував президента. Більше того, ти мені показував на днях нову татуху на плечі, там, де ти Зеленський, Єрмак і цей, як його, Літвін. І написано «З дитинства за команду». Ну, це ж... Нормальна татуха. Потім надішлеш мені фоточку, я наб'ю себе теж. Ну, ти ж пам'ятаєш, наб'ю тату. Це ж свій народ. Да. Вот, так я до чого просто, пам'ятаєш, ми з тобою критикуємо не президента як інституцію, а Зеленського як людину, яка дійсно допускає оцей весь трешняк в своїй роботі. От я просто хотів би, щоб глядачі зрозуміли. І з однієї сторони вже хочеться, ну, все, давай якусь нову тему. Береза, давай міняй тему, все, давай міняємо тему. А з другої сторони, якщо ми з тобою нічого не скажемо, вони, сидячи в кабінетах, подумають, що все ок. Ну, дивися, навіть Береза мовчить, нічого не каже. І будуть ще більше наворачувати. А в цей час, десь там, на Гуляйполівському напрямку, гинуть мої побратими, розумієш? А в цей час виходить регіональний директор Lamborghini Україні і починає розповідати, що Київ, увага, зайняв, мої глядачі вже чули, 3-те місце в світі по придбанню автомобілів Lamborghini. Тобто, ти розумієш, Падуя Італія, Роттердам і Київ. І от сьогодні я дивлюся, що команда Зеленського якраз живе своє найкраще життя. От реально. Ти ж, ну от просто, щоб глядачі зрозуміли, ну в них все під контролем, в них все хорошо, треба тільки кристалізувати оце от монополію влади, оце своє ядро підтримки, яке допоможе їм знести всіх. І парламент розпустити. А нафіга він треба? Вони, бачиш, сволочі не ходять на роботу. Розумієш?
От, і там, неважно, там, органи місцевого самоврядування видоїти до останньої копійки, а потім розказати, а чого у вас тут там погане ППО, а чому ви не прикрили ваші енергетичні об'єкти, розумієш? Ну, таке от все воно якось так, знаєш, з ніг на голову. Ну, коротше, нема в мене настроєння сьогодні взагалі про зелену команду щось говорити, тому що остаються тільки одні матюки, а в чемному колективі, вроді би, і матюкатися не з руки. І не ну, треба. От і не буде. треба. Більше того, ти знаєш, що YouTube банить за матюки, тому стримуйся, будь ласка, бо потім прилетає бан, а потім радіють цьому на банковій, тому що для них наші проблеми – це радість для них. А не треба тішити цих людей такими історіями. Але дивись, Зеленський робить заяви, які викликають запитання. Він заявив, що США вимагають від України передати Росії весь Донбас. За це Трамп пообіцяв реальні гарантії безпеки. Ти знаєш, я, по-перше, поставив запитання своїм джерелам в Вашингтоні. Вони кажуть, що вони не знають, які язики нашепотіли це нашому президенту. Це перше. Друге, в мене з'явилося тоді запитання, а наскільки можна взагалі довіряти цій інформації? І ще одне. Ну ок. Вони щось нам обіцяють, але враховуючи, що у нас вже є одні гарантії безпеки від США у Будапештському меморандумі, то які взагалі може бути розмова про це? І в мене головне питання. Ну, вони можуть пропонувати все, що завгодно. Зеленський повинен казати ні. Чи є щось, що може тиснути на нього? І це не відповідальність за державу, ми це розуміємо. Ну, наприклад, якийсь компромат чи що? От що ми зараз спостерігаємо? Ну, знаєш, давай тако, якщо ми вже перейшли до цієї теми, я би хотів би звернути увагу на наступне. Перше, як би не було, але останнім часом ми бачимо, що Зеленський, як би не крути, як не верти, але став, так би мовити, сміливіше висловлюватися на адресу Трампа і Америки від слова «от взагалі». Це відбувається. Кожного разу, коли він бикував, в нього росли рейтинги. Сьогодні він, звичайно, так відверто не бикує, бо ж може прилетіти, як би мовити, ответка, і причому дуже різко, і ця ответка буде пов'язана саме з бикуванням, а не з тим, що Трамп поганий. Але от ми замітили цю всю історію. Тепер дивися, ще одна історія. Якщо ти пригадаєш, да, от після скандалу в овальному кабінеті, після Анкориджа, після цих всіх речей, американці ж вони ж взагалі перестали бути не просто нашими союзниками. У нас нема вже союзників, яких звати Америка. І тут не тільки Трамп, я хочу сказати, США на сьогоднішній день, бо Трамп тут не одноособово. Так, він формує, але все рівно. Але на сьогоднішній день вони навіть перестали бути посередниками. Бо якщо в переговорах посередник починає наперед узгоджувати з однією із сторін якісь позиції, ну так як ми бачимо, там Вітков, з Дмитрієвим, з русскими, да, з росіянами, вони щось там узгоджують, а потім починають використовувати свої всі оці важелі колишнього союзника на нас, якраз таки для того, щоб схилити до вирішення питання на користь тих, з ким вони вчора узгодили. І ось ми бачимо цю всю історію на даний момент, що американці якраз таки перестали взагалі бути нейтральними навіть. Вони вже стали відверто тиснути. Я, звичайно, можу зрозуміти бізнесмена Трампа, якому там, ну віддай той кусок землі, вон там в другому місці заработаємо більше денег. Розумієш? Він же ж не буде вникати, що в нас там цілі підземні міста, комунікації, оборонні споруди, там, коротше, в нас там логістика налагоджена, суперово і так далі. Він же ж в те все вникати не буде. Господі, Слов'янськ-Краматорськ, та віддайте той Слов'янськ-Краматорськ, а ми з тобою корисних копалин накопаємо, і я тобі, може, щось теж вділю. Розумієш? І за що я маю критикувати президента Сполучених Штатів? Ну, я особисто, як громадянин Ігор Лапін, можу сказати, що Трамп нас зрадив. Ну, це моя позиція. Зеленський не може цього сказати. Але все рівно він останнім часом намагається за відсутності власного плану, намагається впарити нашому суспільству українському, що це є план американський. Для того, щоб тобі, тобто, розумієш, якщо ти не пишеш якісь гарантії сам своєю рукою, то їх тобі напишуть, і там нічого не буде. От десь приблизно ми з тобою згадали, да, Будапештський меморандум, а хто його писав? Ні, хто підписував, ми пам'ятаємо. А хто його писав?
І я впевнений, я 100% впевнений, що це писала не Україна. І нам його написали. Я колись розповідав своїм глядачам, і твоїм ще розкажу. Я спілкувався з людиною, яка була дотична до Будапештських перемовин зі сторони Америки. Я коли був в Америці, довго розказувати не буду, щоб не попалити контору. І дотична людина була досить так, серйозна, не просто там збоку проходив мімо. І от якраз розповідав мені про оці нюанси з приводу гарантія, що в нас там спори йдуть, так вони ж нічого не гарантували, вони ж там не брали на себе зобов'язань, що це не гарантія була, це була обіцянка, там трудності переводу з англійського на український. І він дійсно мені підтвердив, що було прийнято рішення для того, щоб не шокувати американський народ, вони і свою інтерпретацію Будапештського меморандуму висловлювали, а для того, щоб ніхто не звинувачував наше українське керівництво в тому, що вони за буси і люстерка віддали ядерку, то була якраз інша інтерпретація цього перекладу Будапештського меморандуму, де чітко нам казали, в нас є гарантія США. Розумієш, слово гарантія, і це вже железобетон. Так от, на сьогоднішній день точно та сама історія. Для американського народу одні моменти розповідаються, а для нас інші. Але і перші, і другі не мають нічого спільного на бумазі. Бо що таке гарантії? Трамп казав, що я там зуб даю. Мені, чесно кажучи, зуб 90-річного діда взагалі не цікавий. Дехто каже, якщо Конгрес проголосує, то це вже буде гарантія. Серйозно? Можна спитатися, а скажіть, будь ласка, де в свій час, давай, може ми пригадаємо, але Сполучені Штати, вони ж багато дещо кому гарантували і так далі. А яку війну вони на чиюсь користь виграли? Просто історію беремо, недалеко не ходимо. Можливо, Штати виграли В'єтнамську війну? А можливо, вони виграли війну в Афганістані? Розумієш? І чому я до чого це все веду? А хтось вірить в те, що якщо Путін після захоплення Слов'янська і Краматорська зупиниться, а якщо не зупиниться, то Штати вступлять у війну проти Росії, ядерної країни, хтось вірить оце? Я не вірю, що хтось взагалі вступить у війну проти Росії. Я недавно розбирав історію з приводу, якщо Путін вторгнеться в країни Балтії, давай говорити відверто, а що в разі НАТО потім буде громити супостата на його території, підуть захоплювати Москву? Чи тільки там, в Литві десь там повоюють і зупиняться на кордоні з Росією, бо ж там ядерка є. А ще ж питання, чи повоюють на територію Литві чи Естонії? Це ще питання. Це питання, але окей, навіть якщо вони зберуться там, Кая Каллас колись, я розповідав своїм глядачам, хай вони мене вибачать, що повторююся, але твоїм ще розкажу. Кая Каллас же ж вона, коли подивилася на оті всі речі, які рашисти зробили в Бучі, а потім проаналізувала, за скільки часу спрацює механізм колективного захисту країн Балтії, якщо росіяни туди вторгнуться. А там 180 днів. Ніфіга собі! А ви подивіться, що за місяць зробили в Бучі, яких 180 днів? Де будуть країни Балтії через 180 днів? І чи будуть взагалі? Розумієш? Тобто, і на сьогоднішній день оці всі гарантії, це все, це Филькіна грамота. Я хочу, щоб всі люди зрозуміли, нема ніяких гарантій. Ніхто не полізе громіть супостата возле Кремля. Тут десь до кордонів, може, там в себе повоюють. Але ж за нас же ж воювати не будуть. І в цій ситуації, що ми маємо? На що розповсюджуються ці гарантії? Єдина країна, яка більш-менш щось прописала в контексті, що вони будуть робити, якщо Путін знову там щось буде робити, це сторічна угода з Британією. Богу дякувати, що Залужний там приложив свою професійну руку, і ми її підписали. Знову ж таки, це все поки що, це все, назвемо це намірами, назвемо це узгодженням позицій, назвемо це розрахунок мінімального чогось, що ми можемо очікувати у разі, якщо щось. Але це брити, це ж не американці, які на сьогоднішній день ставлять нас раком і погрожують, що припинять давати нам розвіддані, погрожують, припинять нам давати їхні там озброєння. Чекай, це не погрози, це пряма мова міністра війни, колишнього міністра Пентагону, він називається просто вже не міністр оборони, а міністр війни Гексета, який сказав, що Байден і Україна виснажила запаси
Америки. І якщо Україні нічого не вистачає, це проблема України, бо Америці потрібні ці запаси, ця зброя, ці боєприпаси, ці ракети більше. І Америка буде використовувати в своїх операціях. І зараз фактично всі експерти кажуть про те, що є пряма загроза, що нас можуть відрізати навіть від продажу зброї і ракет американського виробництва. Якщо ми можемо замінити, наприклад, ракети, які ракети ми не замінимо. Ми можемо саушки взяти, наприклад, ті ж краби польські, або взяти якісь південно-корейські. Ми можемо взяти європейську зброю, снаряди. Але, наприклад, Петріоти нам нема чим замінити. А Storm Shadow, хочу нагадати, там є американські технології. І без їх дозволу нам не можуть їх відвантажити. Навіть британці, які до нас дуже ставляться по-партнерськи. То в мене запитання, це ж пряма загроза. Фактично, це ж пряма загроза. Розумієш, от якраз в цьому ключі я і хочу звернути увагу глядачів, що ніхто за нас воювати не піде. І навіть на сьогоднішній день європейські партнери, попри всі погрози Трампа за Гренландію і так далі, все одно вони не будуть заходити в клінч проти Штатів. Чому? Бо вони реально розуміють, що якщо Путін буде відкривати якийсь там а-ля другий фронт, то той другий фронт буде дуже сильно сипатися з їхньої сторони, тому що американці погрожують взагалі вийти з європейського континенту. Американці погрожують взагалі вийти з НАТО. От ти замітив, що остання заява Трампа, яким чином можна зменшити поставки зброї для України? От я тобі просто зараз, як я її розцінив. Що Трамп вимагає? Він казав, НАТО, ви повинні вкидувати 5% грошей в оборону. Ну, НАТО там со скрипом кажуть, окей, будемо вкидувати 3,5 на нас, а 1,5 для України. Тут Трамп недавно вийшов, каже, ні, значить так, я так подумав, що ніфіга, 1,5 для України то дофіга, давайте хай 4 буде для вас, а для України буде тільки 1. Розумієш? Для нас це означає, що на 30% менше грошей буде витрачатися для закупки зброї Україні. От просто хочу, щоб ви зрозуміли, оця фраза про 0,5% в загальному цьому колгоспі, для нас це мінус 30%. Ігоре, вибач, будь ласка, але це не єдина проблема, яка у нас вже з'являється, бо заяви європейців підштовхують до, ну скажімо так, песимістичних думок в деяких моментах. Наприклад, остання заява Мерца, вона в тому ж форматі. Україні більше не потрібні далекобійні крилаті ракети «Таурус». Це заявив канцлер Німеччини Мерц, який клявся, що якщо виграє вибори після Шольца, надасть Тауруси миттєво. До речі, за його словами, зараз він каже, Україна вже має власне далекобійне озброєння, яке є ефективнішим, ніж обмежена кількість ракет, яку б могла передати Німеччина. А що це було? Внаслідок чого це сталося? Що відбувається? Firepoint. Реклама Firepoint. Так, перше, одна справа реклама, а інша реальна. Нема цих ракет, це ж молодіж. Чуєш? Це ти собі там можеш там собі розповідати, ти Мерцу та піди розкажи. Тобто він фактично ткнув Зеленського в його брехню. Коли той казав 3000 кілометрів, тонна вибухівки, ну це дійсно більше параметри, ніж у Тауруса. І він каже, або тоді Зеленський повинен виходити і казати, що він збрехав, або, вибачте, я правильно розумію? Ну дивися, за Firepoint, що я можу сказати? Давай так, я трішечки все-таки від свого імені скажу, щоб не було, якби кажуть, в загальному Мочилові, щоб було трішечки якась і моя позиція. Я бачив пуски ракет, я бачив навіть інформацію про те, що вони влучили. Єдина різниця між тим, що мало би бути і є, це те, що немає 3000 штук, яких обіцяв Зеленський в 2024 році. І, звичайно, такого масового застосування ми теж не побачили. Тобто, 5 штук полетіло, і навіть якщо вони всі 5 влучили, це суперово, значить воно щось є. Просто нема того об'єму. Отмазка була хороша, ви знаєте, прильот був. Журналісти кажуть, так, звісно, був, як ви, бляха, на всю планету, всі фотографії показували, навіть не блюрили стіни, що можна було сінтером вичислити оцю всю історію, де ви знаходитеся. Вот, ну, не знаю, прильот був, все згоріло, все пропало, і ми того тут отак от довго тепер знову осваюємо гроші, які нам дають західні партнери. Ну, що я можу сказати? Це один із варіантів стирити гроші. Так, такі варіанти є. Сказати, ми зробили безпілотник, ми його за 100 тисяч, і ми його запустили, і він там впав. Все, ну от списали 100 тисяч. Але сам факт наявності виробництва, сам факт того, що президент же ж не може брехати канцлеру Мерцу.
сказав, що в нас є, ну все, значить, це правда. От Мерц і висловився. А з другої сторони, мені як особисто як громадянину, ну Мерц же ж використав, поюзав тему України, коли йшов на вибори, в тому числі з тими Таурусами. Поюзав? Він не просто поюзав, він клявся тоді публічно і на цьому залучив проукраїнський електорат. Давай відверто. Але з другої сторони, ну, ти ж розумієш, якщо альтернатива для Німеччини в подальшому переможе в Німеччині, то що ми будемо тоді робити? Ну, я тобі останній раз, вибач, декілька днів тому альтернатива для Німеччини святкувала перемогу на місцевих виборах. Вони взяли майже 20%. І для тих, хто не розуміє, кажуть, ну 20% і 20%. Так, але минулі вибори вони виграли менше, ніж в 9%. А зараз вже за 2 роки 20%. Це для розуміння, що відбувається. І, до речі, найгірше, що це результати вибори у так званій західній частині Німеччини. Не у східній, де вони завжди мали підтримку. У західній зростання більш ніж 2 рази. Це дуже помітна ситуація. І сьогодні велика кількість німецьких політиків каже про загрозу реваншизму нацистських поглядів. Це не перебільшення, саме через зростаючу підтримку альтернативу для Німеччини – АДФ. Ну, бачиш, так само була б історія і у Франції, якби там Макрон не спрацював на випередження. Ця ж сама історія могла бути в Румунії, якби вони от ці всі ігри не зіграли би на виборах. Я навіть не знаю, що нам очікувати в подальшому. Але якщо ми говоримо про сьогодення і про те, що американці зайняли відверто навіть не посередницькі позиції, а відверто проросійські позиції і тиснуть виключно на Україну. Бо що би не робилося, от дивися, от Україна вибиває російську нефтянку. Ну так це ж американцям вже ж вигодно. Ну їм же ж це ж нормально, вони ж хочуть замінити своєю нафтою все, що в світі торгується. Своєю це венесуельською своєю. Ну зараз, якщо візьмуть під контроль Ормутську протоку, то ще й тою своєю будуть контролювати. Ну, суть чому? Я просто до чого веду, в мене зараз не песимістичні настрої, а в мене якраз такі оптимістичні настрої, що все більше і більше громадян України розуміють цю всю шляпу, яка відбувається, і не ставлять тут, знаєш, во главу кута там Зеленського і його досягнення, а починають готуватися дійсно до війни, яка буде далі затягуватися. Зеленський, звичайно, як шоумен недавно вийшов і каже, да, нам треба готуватися до затяжної війни. Холєра ясна. Слухай, вже 12 років війна йде, а то що, була не затяжна? Розумієш, тобто, ну таке, знаєш, він виходить і генерує якісь випадкові ідеї, там, генератор випадкових слів, але, ще раз наголошую, але це правда. І добре, що хай хоч даже так, але хай дійсно роблять, хай хоч на 3 роки, як він каже. Хоча якось подумати, що після каденції Трампа на другий день зупиниться війна? Ні. Чому Зеленський вирішив, що на 3 роки? Ну, типу, я розумію, 26 плюс 3 буде 29. В 29-му будуть вибори в Америці президентські. Трамп вже не буде президентом, буде, можливо, хтось інший. Кажу, а якщо Джей Ді Венс, то що тоді? Це, знаєш, так само, як угорський скандал. От як в Угорщині, да? От Зеленський, як би там не було, ну він в цьому угорському скандалі відіграв дуже серйозну роль для мобілізації захисників Орбана. Ну, типу, наших же б'ють. Зеленський погано говорить про нашого. Причому навіть опозиція Орбановська, вимушена теж була кліпати Україну. Тобто, що ще можна придумати, щоб після втрати двохпартійної підтримки в Америці втратити єдину підтримку в Європейському Союзі? Я хочу нагадати глядачам, 17-й рік, ти маєш це пам'ятати, Орбан був драйвером і енерджайзером безвізового режиму для України. Так. Орбан хотів, щоб нам був безвіз, він підтримував Україну. Що ж такого зробив Зеленський, що сьогодні стало до навпаки? Чому я вішаю на Зеленського всі проблеми Орбана? Ні, звичайно, але це теж відіграє роль. І ще невідомо, чим закінчаться вибори в Угорщині. Там ж виборча система не така проста. Перемога... Там система, там мажоритарка більше, ніж у партійних місць. Так, є квоти, там дуже складна історія. І, до речі, там знаєш, що найгірше? Там найгірше те, що там не 2 партії. Ну, це не найгірше, це реально. Це добре, що в них багато партій, але ж там є партії-сателіти у Фідес, це партії Орбана, які теж набирають голоси. І вони можуть створити альянс, коаліцію, при якій тоді Орбан залишається при владі. І що тоді Зеленський поїде гладити живота Орбану? Ну, він ж спочатку його критикував за живіт.
Ну, у нас же Зеленський же ж мачо, він ж там в спортзалі, він ж раніше те саме собі дозволяв там і по відношенню до Петра там і так далі. Він ж типу там, от я молодой, красивий, перспективний. І що станеться тоді? Розумієш? І оце все заганяння моєї країни під плінтус саме завдяки таким недолугим діям. А я не хочу, щоб мою країну заганяли під плінтус. За допомогою Орбана, ну ще вийди там, ще там з кимось посварися. Тобто, розумієш, любий скандал, який продукує Зеленський на зовнішній арені, йому на тимчасовий період додає рейтингу. Але він не розуміє, що реально країна втрачає в подальшому. От і все. Ну, добавило тобі рейтингове хамство проти Орбана. І що? І що воно нам дало? Розблокували щось? Ні.